Не вихідний, але свято. 14 січня українці відзначають Старий Новий рік. Це Новий рік за старим стилем або за юліанським календарем. Напередодні Старого Нового року люди гостяться другою святою вечерею, втім вже скоромною. Тож вечір називають щедрим або меланчиним. На свято Меланки молодь усю ніч ще друє, водить козу та переодягненого на Меланку парубка. Головні персонажі свята – баба Меланка та дід Василь. 14 січня має чимало прикмет та зимових обрядів. Серед найважливіших – посівання. На щастя, на добро і всілякі гаразди. Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати. Сіємо зерно, Новий рік ще був з добром. Посівають вранці переважно хлопчики або чоловіки. Існує прикмета, що першим в дім цього дня повинен зайти чоловік. Основні традиції я знаю, що ходять, колядують на ці святки. Але в вашому місті це я бачу набагато краще. Я сама з Одеси, в нас такого немає. Я приїхала сюди на святки до вас в місто. Прикмети знаю. Зранку треба вмиватися в грошах, в свяченій воді. І в хлібі, і з дідом. А ви дотримуєтесь, так? Так. Сьогодні помилася. Хліб на здоров'я, гроші на багатство, і дід на добробут. Про різдвяні василеві традиції у середмісті людям нагадали і колоритні персонажі аматорського вертепу. Ольга Цьома, Сергій Царик. Новини на Вежі.